Це стабільною. Нічого за день у нас, слава Богу, не сталося. Ми переходимо в ніч. Хотів би всім нагадати, що в нас комендантська година з 22 до 6 ранку. Світло, зовнішнє освітлення буде вимкнено взагалі, поки потемніє. Сьогодні ми проїхали комунальником, відігнали ті вулиці, які вчора були у нас по зовнішньому освітленню. Хотів би звернутися до підприємців, підприємств, організацій, магазинів, в кого є горячі вітрини, всі погасили. Не забуваємо, що треба гасити світло в своїх домівках. Крім того, після темної пори ночі прошу всіх залишатися вдома, у своїх квартирах. Чому не ходіть, будь ласка, по вулиці? Для того, щоб могла Служба безпеки, інші органи, поліція і наша територіальна оборона виявляти можливі групи диверсантів. Тому прошу всіх залишатися по домівках і ні в якому разі не виходити на вулицю. В іншому все у нас гарно, все спокійно. Сподіваємося, що ніч буде мирна, спокійна, без ніякої тривоги. Всім дякую, миру нам, добра, а Збройним силам наснаги і терпіння.